Google ми можемо створити презентацію. Ось вона. Поставимо її сюди. Натискаємо, відкриваємо. У нас поки що немає жодної презентації. Створити її треба ось цей плюсик різнокольоровий, натиснути. І відкривається проєкт нашої майбутньої презентації. Дуже подібний конструктор до PowerPoint. Ліворуч ми бачимо слайди, які будуть додаватися. Для презентації близько 10 слайдів треба створити. Праворуч ми бачимо варіанти дизайну. Вони дуже такі скромні, не дуже цікаві. Але мені подобається в Google створювати фон, змінити фон. Бачите, є такий інструмент. Натискаємо і обираємо колір. Колір. І у нас є два варіанти. Або просто колір, або градієнт. Давайте все просто випробуємо. Ну, наприклад, просто колір. Звісно, він має бути блідий. Готово. Якщо ми бажаємо такі слайди, ми будемо натискати, ось тут вони маленькі, а тут великі відкриті для редагування. На маленькі треба натиснути правою кнопкою миші і шукати копіювати слайд. Тепер буде тут два слайди. Знову ми так можемо множити, копіювати слайд. І у нас вони будуть ось в такому простенькому стилі. Ця стрілочка може повернути всі наші дії назад. Давайте подивимося інший фон. Ось тут, де просто один колір. Але візьмемо градієнт. Це такі дуже гарні з переливами. Мабуть, ось цей спробуємо. Готово. Бачите? Градієнт. Так само можна правою кнопочкою копіювати слайд. І додати їх багато. Давайте повернемо все назад і спробуємо ще вибрати зображення. Зображення можна пошукати в Google або додати з фотографій, переглянути з комп'ютера. Тобто тоді треба заздалегідь пошукати. Якщо я звертаюся до пошуку, мені можна натиснути, написати просто фон. Ось скільки варіантів мені видає. Я ще не знаю, наприклад, що мені або за кольором обирати, або за темою. Ну, дуже мені це сподобалося. Додаю. Я вибрала зображення і натискаю «Готово». Бачите, який буде фон? Дуже гарний. Ось ці рамки – це для текста. Я можу їх поки що видалити, щоб роздивитися наш фон. Бачите, вони? Можна їх пересувати. Тепер ми бачимо. Наприклад, вгорі я буду писати якийсь заголовок. Можу копіювати слайд, а можу небагато їх копіювати, тому що, наприклад, тут вже буде у мене на першому слайді якісь тексти, які форматовані, і я буду все це разом з лінійками, з шрифтом, розмір шрифта, все це копіювати, а не тільки фон.
Ось ми з вами подивилися, як в Google презентаціях створювати фон.